В лютому 2019 року організаціями було створено коаліцію ВПО «Півдня України». Було підписано меморандум про співпрацю 21 громадської організації. Багато хто вже адаптувався, соціалізувався і там знайшов роботу. Потрапили в програму 50 на 50, виділили кошти. Вони якби знайшли себе тут, діти ходять до школи і вони працюють. Пільгові категорії тепер відпочивають у нашому хуторку. Ми не тільки просимо, а самі можемо щось зробити, тому там ми провели більше 300 мероприятий в течение року. Багато включалися в багато активностей, багато пропонували. Этот меседж можна не тільки в себе зазирнути, його можна доносити ще другим. Виїхали в зв'язку з событиями 2014 року. У них є можливість говорити на рідному язикі, слухати рідну мову. Показують своє виховання, показують своє відношення до людей.